Вже наступного тижня у школах почнеться навчання. Та чи не найбільше до нього готуються батьки? Адже потрібно зібрати дитину до школи, а це завдання непросте. Потрібно купити все – від канцтоварів до одягу. Та ще й вкластися в обмежений бюджет. Вікторія Чорток уже повним ходом збирає дітей до школи та у дитсадок. Їх у неї троє. Найстарші – 12, молодшому – 3, а середньому хлопчику – 7. Тож він – майбутній першокласник. Пошуки речей почали з рюкзаку. Без нього не обійтися. Ідеально, якщо буде 3 відділення, каже багатодітна мама. Смотрим рюкзачки. Доброго дня. Здравствуйте. Продавчиня Тетяна показує шкільні ранці вартістю від 300 до 500 гривень. Але жоден для першокласника мішка не підходить. Завеликі та не мають ортопедичної спинки. Тоді жінка береться пояснити мамі, як правильно обирати рюкзак. Для першокласника удобним, тому що у нього спинка формується, йому треба дуже правильно все, щоб це має бути ортопедичний. І модненький. Пошуки ранців продовжили на цей раз вдало. Михайлик вподобав малюнок з популярної гри, але ціна вже вища. В цьому році є типу 800, і по 500 вже з ортопедичної не буде. Вони йдуть від 750-780. Далі Вікторія з дітьми йде за канцтоварами. Яку візьмеш? Яку? Тихо, тихо, тихо. Давайте тоді поспішати. Да моє. Так, подобається? Ну, але там же є дві. Бюджетний набір канцтоварів для першокласників також стане в копієчку. Канцтовари зібрати на кожну дитину – це приблизно десь від 500 гривень, тому що потрібні олівці, фарби, пластилін, зошити, альбоми, лінійки. Здається так, що це все коштує копійки, але коли ми прийшли вибирати, то це все обходиться в кругленьку таку суму. Тому ми стараємось розбити трошечки, щоб на сімейний бюджет не так було важко. Ми купляли на початку літа щось, купляли весною. І зараз докуповуємо те, що вже по мірі необхідності. Сергій канцтоварами торгує давно, виправдовується, ціну на такий крам не підіймав. Зошити, ручки та олівці продає за старою. Я можу продати людині по тій ціні, яка влаштує покупця. А скільки коштує зараз один зошит? Ну, залежить на скільки. Ну, от ту, яку купили? По 3 гривні. 3 гривні. Да. А олівчики там? Олівчики є по 3, по 4. Ціни не змінилися і в продавчині Тетяни. Каже, люди купують менше. Зайвого не беруть, як було раніше. Все за списком. Якщо порівнювати минулий рік, то діти приходили і по 20 одразу покупали тетрадок. 20 в касу, 20 в клітку. В цьому році 3-4 тетрадки. А чому? Всі бояться дистанційного навчання. Одну ручку, 2 карандаша, 3 тетрадки. Все, взагалі ніякої покупальської способності. Не знаю, може к 1 сентябрю щось зміниться. А ця жінка придивляється до цін на прикраси для волосся. Ми ж поки спілкуємось із продавчиною. Та відверта. Бантик стоїть і 20, і 15 гривень, і 30 гривень є бантик. Тобто цінова політика не така велика, як казалось би, але намного менше, ніж в минулому році беруть. Намного. Майже в половину. Прикраси Тетяна обирала для своїх 15-річних дівчат-двійняток. Поки там особливо витрат немає, тому що одяг є, вони старші вже. Ну, по потребі купуємо те, що їм потрібно. Просто от сьогодні потрібно це, ми йдемо і купуємо. Шкільна форма вже не обов'язкова, але є рекомендація вдягати білий верх і темний низ. Він обійдеться учням у 2-2,5 тисячі гривень. А якщо додати змінне взуття, то потягне на всі 4-5. Вже майже зібрали до школи старшу, ми рюкзак купляли в кінці минулого року, тому що зібрати дітей – це досить затратно фінансово. Останній раз ходили, ми взяли тільки рюкзак, ланчбокс і бутилку – це 1800 гривень. Купівля одягу, зошитів та іншого шкільного приладдя серйозно вплинула і на бюджет родини Мусієнко. В ній троє дітей. Мама озвучує ціну шкільного пакету. Стандартне, щоденники, зошити, ось пенали. І трошки в шоці, звісно. 1600. Це ще так тільки начально ми. Ще в нас вдома студент є, то трошки, не знаю, трошки важкувато. Не дешево виходить. Якщо вже посчитати і одяг, і взуття, і портфелі, то так, до 10, мабуть, дотягне. Аби полегшити батькам пошуки необхідного для навчання, деякі продавці навіть склали список, аби ті нічого не забули.
На самому ділі дуже багато людей, вони тушуються, не можуть зразу зорієнтуватися, що їм треба, що в них є. Так вони читають і вибирають, що їм потрібно. Тобто ми вже багато років користуємося таким от методом. Натомість аналітики проаналізували ціни на шкільне спорядження великих онлайн-магазинів і на базарах та ярмарках. І з'ясували, що повна закупівля на одного школяра може скласти приблизно від 5 до 10 тисяч гривень. Все залежить від гаманця батьків. Олена Гук, Володимир Гірявенко, Дмитро Гідулянов. Новини телеканал «Віта».